До Привільного з міжнародної траси Київ-Чоп ведуть два автошляхи. Привільненський сільський голова Юрій Момотюк на своєму службовому Рено проїхав з нами обома маршрутами. Для порівняння. Спочатку вулицею Центральною, яку нині потрібно або перейменовувати, або проводити капітальний ремонт. Називати її по-іншому в громаді не планують. Це я трошки об'їду, щоб не мірити калюжі. Бачите, які в нас тут стоїть Центральний, що залишилося. Оце десь приблизно сюди, виходить, шматок цієї вулиці Центральної, бо ми будемо йти з центру села. Ми плануємо поремонтувати. Тут буде шестиметрова дорога, суцільне асфальтування. І тротуар. Не знаю, чи ми тротуар зможемо цього року, але тротуар однозначно. Він тут був колись, але він вже знищений. Тому це плануємо. Цю дорогу, якщо її можна назвати дорогою, ремонтувати за кошти сільської ради. А це вже вулиця Грушевської, якою їхати, як і йти, одне задоволення. Асфальтне покриття довжиною 1152 метри, кошторисною вартістю 1,5 мільйона гривень – результат реалізації виняткового проєкту, на який зважилась місцева громада. Реалізували такий проєкт, який один в області – це, знову ж таки, дорога по вулиці Грушевського в селі Привільне, тому що це дорога не комунальної власності, а власності служби автомобільних доріг. Ми одні в області тільки пішли на цей експеримент. Дуже було складно, але ми його реалізували. Капітальний ремонт, а по суті нове будівництво автошляхів у селах Привільненської об'єднаної територіальної громади – один із напрямків її стратегії розвитку, розробка якої на стадії завершення. Ми мали значні надходження від акцизного збору. Не всі сільські ради мають ці гроші, але ми ці гроші мали і старалися максимально такі об'єкти, де потребуються значні капіталовкладення, якраз і зробити. Ще 600 метрів асфальтівки торік вдалося прокласти у селі Молодово-2. Але не дорогами єдиними живе громада, хоча це і дуже вагомий аргумент на користь об'єднаної територіальної громади. Об'єктом номер один цьогоріч у громаді вважають роботи з будівництва дитячого навчального закладу на місці, де колись була початкова школа. Плани тут намітили не менш амбітні. В даному приміщенні, ось яке ми зараз бачимо, це була початкова школа до 1 вересня 2016 року. У зв'язку з тим, що наповненість школи незначна, дітей ми забрали в молодецьку школу 1-2 ступенів, закупили автобус, зараз підвозимо туди. Ну і щоб раціонально використати і розвивати далі дошкільну освіту в молодецьких селах, хочемо організувати дитячий дошкільний навчальний заклад. Нас біля 100 дітей дошкільного віку. Добрі зміни в селах, які відбулись за короткий час, що минув від створення об'єднаної територіальної громади, місцеві мешканці не могли не помітити. Я думаю, ви як приїхали, так само замітили, що в нас з'явилася вже нарешті дорога, яку ми просили вже років 20, мабуть, за моєї пам'яті тільки. Молодово, хай не зразу до нас вирішили до нас приєднатися, а вони трішки подумали, але все рівно вони бачать результати, вони знають, що до нас приєдналися. І ми надіємося, що і далі буде у нас така співпраця і буде село розвиватися. Зведений кошторис Привільненської об'єднаної територіальної громади 2017 року – 14 мільйонів гривень. Є в нас надходження від наших агроформувань, які потужно у нас працюють. Є в нас і підприємці, які працюють і сплачують досить хороші надходження податки. Є той соціальний пакет, який нам надають наші агроформування на розвиток інфраструктури. Це також дуже хороший такий підтримка для розвитку соціальної сфери. Тобто є звідки що черпати цей ресурс. Держава відпустила оці фінансові такі можливості з Києва, і тепер до нас зарахування йдуть більше по ПДФО, по інших надходженнях. Відповідно, є фінансовий ресурс, є команда, з якою можна працювати, можна реалізовувати ці всі проекти. Юрій Момотюк відзначає важливу роль у розвитку місцевих громад тих, хто на свій страх і ризик розпочав реформу. Тому що вони на цю амбразуру перші кинулися, і повірте, вони перші пробивали, перші рухалися вперед, а вже ми за ними бачили якийсь напрямок, це не була не дорога, а якийсь напрямок, по якому можна було далі об'єднуватися. Перша прохідця – це тих 6 громад Рівненської області, які перші не побоялися взяти на себе відповідальність і це зробити. Їм ще, кажу, з часом треба буде поставити дійсно хоча б дошки пошани. Дорогою, яку проторували громади першопрохідці, нині впевнено крокує і Привільненська об'єднана територіальна громада, для якої 2017 рік без сумніву стане ще одним поступом вперед.